Слава Україні, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. І сьогодні я вам розповім, що ж означає літера Z на ворожій техніці росіян, які напали на Україну в 2014 році. Ну а з 24 лютого розпочали повномасштабну війну, без оголошення, як це належить. Але перед цим я хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, я читаю всі ваші коментарі. Дуже дякую за побажання здоров'я, за побажання перемоги. Ми переможемо обов'язково. Дуже дякую за ваші коментарі. Ну і насправді за поширення відео, тому що зараз інформаційний фронт Україна має тримати. Отже, що таке літера Z на ворожій техніці? Зараз буквально в кількох словах скажу, що в першу чергу про її значення ми дізнаємося на Гаазькому суді, коли будуть судити цих недолугих генералів, які спланували напад на Україну і які спровокували величезну кількість загиблих цивільного населення, наших вояків-захисників. До речі, я думаю, що тоді ж спливе якась назва цієї спеціальної операції, як кажуть, насправді ж війни, ну якусь, вони ж очевидно придумали план Барбаросса чи щось от подібне. Чому це скажуть на Гаазькому суді? Тому що, друзі, насправді в літеру Z, а ще літера В, вони вкладали зовсім інше поняття, і ми маємо з вами чітко розуміти. Вони планували за 2-3 дні взяти основні міста України і продовжити наступ, воюючи проти нацистів. Хоча сама фашизована армія Російської Федерації, звісно ж, і не планувала залишитись тут більш ніж, скажімо так, в атаці, ніж тиждень. Але не так сталося. Літера Z або літера В були намарковані на техніці Російської Федерації. Ми це бачили ще на початку лютого, десь за тиждень до активної фази, що їхні війська, які знаходилися начебто на навчаннях, але готувалися до нападу, почали маркувати техніку. Що ці літери означають? Є багато дуже теорій, це може бути напрямок, це може бути група, певне об'єднання, яке буде створено. Разом із тим зауважу, що такі позначки, вони ж могли і змінюватися за планами, якби вони дійсно змогли за 2-3 дні взяти найбільші українські міста, в тому числі і столицю. Тож, недолугі генерали вкладали в цей зміст не більше, ніж маркування техніки, насправді, яка могла бути і змінена. Які були плани з приводу цих літер, нам не зрозуміло. Кажу, це на суді дізнаємося, Гаазькому. Але от що ж сталося далі? Далі, друзі, оцей знак, який нам відомий з дитинства, знак Зорро, так, який мав позитивні, абсолютно якісь для нас сентенції, перетворився на інший знак. Через те, що провал путінської армії на території України призвів до того, що люди почали дізнаватися про смерть бійців російських, так, окупантів. І зрозуміло, що почалася піар-підтримка, тому що в Російській Федерації почали масово використовувати цей знак. І я скажу, що він вийшов, завдячуючи, власне, спеціальним таким точечним крапковим ударом через мас-медіа, через соцмережі. І це реально був один з пропагандистських кроків російських піар-технологів. Z почали зараз малювати як знак перемоги, за своїх і тому подібне. Ви бачили ці абсолютно неймовірні за своїм ступенем ідіотизму, коли діток виводять з садка і там з плакатиками з літерою Z, так, ці абсолютно хворі на голову викладачки, або ж людей, коли формують у вигляді Z-колони, так, і фотографують згори. Ми це все бачили. І тепер я розкажу, що ж трапилося з цим знаком Z або V. В першу чергу, чому його почали використовувати? Ми розуміємо, що для позначення тактичних певних або напрямків, або груп. Чому саме Z і V? В першу чергу, тому що це знаки латинської абетки, вони відрізняються від кириличної абетки, і вони схоплюються нами як такі нерозпізнавальні відразу знаки, тому притягують увагу. Насправді, так само позначають, маркирують техніку росіяни через те, що у них є така специфіка постійна, це переодягання в чужі форми, так, виходити без прапорів, без опізнавальної символіки. Тому техніку вони просто маркують літерами. Для того, щоб в чергове зайти як вори, як вбивці, як пірати, абсолютно без опізнавальних знаків, і маркують такими тимчасовими позначками. Що, в принципі, відрізняє
російську армію, совєтську армію, російську імператорську армію. Ну, це така давня традиція вести неправильно війну, так, не за домовленостями міжнародними, як це з часів Наполеона, власне, бувало. І що ми бачимо далі? Чому саме ці літери були обрані? В першу чергу, тому що латинська абетка кидається в очі, так, вона розпізнається. І в другу чергу це знаки, зауважте, які можна було намалювати, не відриваючи руки від, власне, матеріалу, на якому вони малюють. Z, V, так, якісь інші літери абетки латинської можуть мати якісь там, ну, наприклад, літера F, так, треба малювати так і ще щось доводити. Головна ціль – це швидко намалювати, не відводячи руки. Тому були обрані ці два прості знаки, які начебто належать до латинської абетки. До речі, теж один цікавий момент. Якщо ви пам'ятаєте, часто люди говорять про англійський алфавіт і русський алфавіт, так, русська азбука. Ну, ми чітко маємо усвідомлювати, що це теж є несенітниця, яка провокована, ну, цією от недолугою кампанією, так, по створенню великодержавності, шовінізму. Ніякої російської, руської абетки не існує. Це кирилиця. Кирилиця, якою користуються багато країн, і яка, в свою чергу, походить від грецької абетки. Отже, ми зрозуміли, що це були знаки, які мали розпізнатися, і знаки, які швидко нанести. Що далі приходить? Далі, коли російська армія втрачає своїх вояків, свою техніку, почалась підтримка, як я вже сказав, це була масова підтримка через соцмережі, це була спеціально запланована спецоперація. І до чого вона призвела? А призвела вона до того, що російський народ почав повторювати один в один під копірочку те, що відбувалося в Європі в 20-30-х роках. Цей термін серед істориків має таку назву, як фашизація мас. Саме мас, так? Не людей, не індивідумів, а мас. Фашизація. Отже, в Російській Федерації розпочалася масова фашизація мас. І одним з елементів цієї фашизації є вигадування символіки. І тут скажу, що Російській Федерації завжди не везло з символікою. Мало того, що вони вкрали двоголового орла свого часу. Подивіться моє відео про двоголового орла, воно є в списку моїх відео. Вони почали використовувати символіку, ну, в 14-му році, до 14-го ми бачили цю символіку, це ці так звані колорадські стрічки, так, ордена, які ми бачили як символ їхньої там от теж концепції руського міра. Подивіться моє відео про руський мір так само, бо це не є якась абсолютна концепція, це насправді привід для агресії. Так от, але росіянам ніколи не щастило з тим, щоб мати якісь звичайні символи, які можна було б намалювати, зробити тату собі просте, або кожен з громадянин міг намалювати його, або показати якось жестом. Ну, українцям в цьому плані повезло дуже класно, тому що ми маємо тризуб, ми його можемо так продемонструвати, ми можемо його намалювати швидко, десь на паркані, на будинку і тому подібне. Ну, а оця от пташка, звісно, вона непригодна для малювання. Зрозуміло, що важко. І повірте, що просто побачивши, що у росіян насправді навіть не було символу такого патріотичного, який вони могли намалювати. Так? І це була їхня трагедія. А тут російська армія втрачає надії, російську армію б'ють українські захисники, і з'являється це маркування, яке видно на ворожій техніці, постійно, яка застрягла в Поліссі, застрягла під Черніговом, Харковом, Києвом. Вона застрягає, вона горить. І через масову засоби комунікації почали цей символ розгортати. І це дуже дійсно сприяло тому, що він легкий. Тобто, спочатку оці дуросвіти генерали, які хотіли за кілька днів захопити Україну, зробили ці позначки, в них нічого не вкладали. Можливо, ми дізнаємося, що воно означало там Захід, Запад, Зеленський, не знаю. Але насправді це маркування, яке було брідово кимось вигадане, от такими якимись шайгуїстами, та? І насправді воно нічого не позначало. А потім зараз вклали в неї вже іншу концепцію, і цей символ, літера Z, перетворилася на свастику в контексті, наприклад, знаної нам європейської історії. Тож нічого дивного немає в тому, тому що, повторюю, іде фашизація мас. І, до речі, хто цікавиться символікою, скажу, що справді дуже багато є символів, які мають військове походження. І хочу сказати, що
символ такий, знаєте, коли піднімають палець і показують напрямок російському військовому човну, то він теж має свою історію. Це спочатку був цей символ. Коли воювали французи з англійцями, тоді 600-700 років тому, під час Сторічної війни, то англійці взяли себе на озброєння лучників, які дуже вправно стріляли, пробиваючи, власне, оборонні, якісь, можливо, обладунки. І коли французи брали в полон лучників, а англійці мали ці лучники, це великий лук був, який натягувався, і він просто стрілою залітав на велику відстані, вбивав людину, так, на повал, це не маленькі луки. То французи, коли брали лучників англійців в полон, то вони, знаючи, що їх можуть обміняти, цих лучників, свій на свого, так, полонених, або ж викупити навіть. Але французи завжди обрізали лучникам ці два пальці, щоб вони знову, не опинившись у Британії, не повернулись до них і знову не стріляли. Бо тятьва вона не так от затискається, так, на луки, а відтягують її. Тож, коли англійські лучники бачили французів, вони їм показували оцей от символ, показуючи, що у них є обидва пальці на руці, і вони здатні натягнути тятьву і поцілити цього француза. Ну і з цього походить той інший символ, який ми знаємо з єдиним пальцем. До речі, інший символ, перетворивши отак, от ми знаємо, це Вінстон Черчилль показав перемогу. Тож, друзі, символіка – це цікава тема, і ми маємо тепер, підсумовуючи, скажу, що літера Z ніфіга не означала в головах цих ідіотів генералів Російської Федерації. Можливо, щось у них потім вони скажуть на суді Гааги, скажуть, як називалась спецоперація насправді, так, проти Бандери чи щось інше, так. Ми це дізнаємося все на суді. Нам зараз треба розуміти, що тепер вони взяли на озброєння цю літеру, вона абсолютно беззмістовна. Не має жодного змісту, окрім того, що вона позначає, що ми, росіяни, воюємо проти України. І це абсолютно входить в ту систему історичну, яка має назву термінологічно фашизація мас. Від символіки до кричалок, до поведінки. Справді, там хвора абсолютно нація, яка сьогодні потребує допомоги. Після того, як ми переможемо, я думаю, що ми зможемо їм пояснювати, що і хто вони насправді є, і допоможемо їм справитися з вивихнутими їхніми так званими журналістами, їхніми так званими телебаченнями чи медіа мізками. Друзі, дякую вам за увагу, дякую вам ще раз за підтримку колосальну, мою персональну, за побажання, за ваші класні відгуки. Я, повірте, все читаю, немає часу насправді знімати відео і немає часу коментувати, але я неймовірно вдячний вам, що ви мене так класно підтримуєте. Друзі, всім дякую і ми переможемо. Це наш цивілізаційний вибір. Ми переможемо, Україна переможемо. Єдина соборна незалежна Україна. Віримо в Збройні Сили України, в Національну гвардію, в азовців, в територіальну оборону, в волонтерів, в усіх тих, хто сьогодні демонструє, що ми, Україна, єдина нація, незалежності від того, як нас не ділили. Західняки, східняки починали нас ділити самі. Ми єдині в своїй перемозі. І будемо єдині святкувати нашу перемогу, єдину українську націю. Дякую всім і нагадаю, з вами був український історик Олександр Алферов. До зустрічі, друзі!